В Ужгородській футзальній лізі грали поєдинки четвертого туру. Особливо гаряче було в другій лізі. В турнірній таблиці одразу 5 команд мали по 6 очок і знаходилися в статусі лідера. Чергові матчі продемонстрували, що цей чемпіонат неабияк обрастатиме інтригою. Зокрема, нелегким видався двобій однієї з кращих команд Загора та одного з аутсайдерів Шахти. Протистояння принесло результативну нічию 2-2. Конкуренція в нашій лізі є дуже щільною, тому що, як показує вже третє коло, у нас є 5 команд, які набрали 6 очків. Кожна команда має по одній поразці, як мінімум. Що сказати, трошки сьогодні по грі недооцінили команду, думали, що ми вийдемо просто другим складом і почнемо грати свій футбол, який ми вміємо. Не вдалося, лише подяка за гру і всім перемог. Наша команда дуже старалася, технічно, звісно, десь нам не вистачало. Але ми боролися і рахунок показав своє. Я думаю, суперники будуть важкіші, але і ми будемо своє не здавати. Ще в одному поєдинку один із лідерів Кротон впевнено переміг ФКА у ПСК 7-1. В інших двох поєдинках з участю лідерів прикордонний нелегко здолав ОКАДА ЮШ ФСТ Україна 4-3. А одноосібний аутсайдер Спар переміг іншого лідера Насос 4-2 і в такий спосіб узяв перші очки. У турнірній таблиці після 4 матчів ситуація вкрай заплутана. Поки лідерами залишилися Кротон і Прикордонний, у них по 9 очок. Так само двовладдя із поміж аутсайдерів. В активі Спар та ФКА у ПСК по 3 залікові бали.